запилення. Запилення – це спосіб розмноження великої кількості рослин. Слово «відтворювати» насправді не зовсім точне, оскільки, використовуючи цей процес, рослина не створить ідентичну копію себе. Чоловічі та жіночі генетичні елементи змішуватимуться та потенційно створять іншу рослину. Запилення передбачає перенесення пилку з чоловічого органу рослини на жіночий орган з метою його запліднення. Тичинка – це чоловіча частина квітки. Вона має пиляки, в яких містяться зерна пилку. Жіночий орган називається маточкою. Він має зав'язь з одним або кількома насіннєвими зачатками. Коли вони запліднюються пилком, зачатки перетворюються на насіння, а зав'язь стає в цьому випадку перцем. У випадку редиски зав'язь перетворюється на стрючок з багатьма насінинами. Городні рослини, що призначені для виробництва насіння, мають різні типи квіток. Багато з них є гермафродитами – двостатевими. Це означає, що вони мають і чоловічий, і жіночий органи в одній квітці. У деяких двостатевих рослин пилок залишається всередині однієї квітки. Чоловічий орган випускає свій пилок, як тільки жіночий орган стає сприйнятливим. Кажуть, що квітка самозапилюється – а рослина автогамна. До цього прикладу належать квасоля, салат латук і помідор. Є також гермафродитні квіти, чоловічі органи яких можуть запилити лише жіночі органи іншої квітки. Іноді чоловічий орган може запилити лише жіночий орган квітки на іншій рослині. Тому вони повинні покладатися на зовнішнього запилювача, який переносить пилок з однієї квітки на іншу, або на одній рослині, або на іншій рослині. Ми називаємо це перехресним запиленням. І рослини, як кажуть, є алогамними. Є також рослини з одностатевими квітами. Це означає, що у них є лише один орган – чоловічий чи жіночий. Тому передача пилку має відбуватися між різними квітами – від чоловічої квітки до жіночої. Таке запилення є також перехресним, а рослини – алогамними. Чоловічі та жіночі квіти можуть бути на одній рослині. Наприклад, це огірок і кукурудза. А
Але іноді чоловічі та жіночі квіти можуть бути на різних рослинах. Наприклад, чоловічий орган шпинату знаходиться на одному стеблі, а жіночий – на іншому. Тому шпинат – це анемофільна або вітрозапильна рослина. Таким чином, існує два способи запилення. З автогамними рослинами це може відбуватися в межах однієї квітки. А у випадку з алогамними рослинами для цього потрібні зовнішні вектори. Однак, деякі види можуть поєднувати дві форми запилення. Наприклад, для помідора характерне самозапилення, але відповідно до кліматичних умов він може запилюватись і перехресно. З підняттям температури жіночі органи виступають назовні і приймають пилок інших квіток. Інший приклад – салат латук. Може запилитись перехресно, якщо в саду в період цвітіння дуже багато різних комах, що переносять пилок на значній відстані. Умови навколишнього середовища та наявність інших квітів у саду чи поблизу матимуть вплив на активність комах, а отже і на запилення квітів рослин, які ви вирощуєте для виробництва насіння.